Я відчуваю, чую, бачу себе. Можу навпомацьки знайти себе. Подзвонити собі. Підняти слухавку миттєво без біп. Вмію, вчуся, зізнаюся собі. Не шкодую зубів, перекушую бід. Далі рухаюсь. Я є собі тим другом, тією половинкою, що називають другою. Я є цілий, я є безцінний, без поруху пальця, без фото, свідоцтва, прописок, квитанцій, альбомів, віршів, профілів, схвалень, досягнень, помилок, присяги, помилувань, спадків. Я є без нащадків, я є без доказів, фактів. Я є.